Давай, проходь. Заходь, давай. Це ваш фізичний терапевт? Це наш фізичний терапевт. Старший. До речі, керівництво безпеки сьогодні собі відповідає? Так, у нас є відділення dog-friendly. У нас дуже люблять собак. Дарина Кропива – фізична терапевтка реабілітаційного центру «Рекавері» національної мережі реабілітаційних центрів для військових, заснованих Віктором та Оленою Пінчуками. Чому ви стали фізичною терапевткою? Я все життя займалася взагалі фітнесом, але коли я стала доросліше, я зрозуміла, що мені це не влаштовує. Я дізналась про цю професію, пішла вчитися. Я взагалі думала, що я просто у фітнес принесу якісь реабілітаційні там фішечки, а потім я зрозуміла, ні, що я більше не повернусь, моє місце там. Якось війна вплинула на цей вибір? В тому числі, тому що в 14-му році я поїхала з Донецька, коли його окупували. Я поїхала спочатку в Бердянськ, потім в Дніпро. Це були жахливі події того року, але зараз вже, коли пройшло 10 років, я розумію, що це був такий шанс обнулитися і початися спочатку. Ось ця професія фізичний терапевт, вона така нова і вона так дуже швидко з'явилася. Не всі розуміють, для чого це. І зараз у нас тільки індивідуальний підхід, коли ми пацієнта тестуємо. Після цього ми приймаємо рішення, які втручання ми робимо конкретно для нього. Тому у нас не існує якихось там «дайте вправо, я пішов». Ні. У нас же тут мультидисциплінарна команда, і це взагалі must-have в реабілітації, це золотий стандарт, а саме стаціонари – це виключна команда. І коли з пацієнтом він один, а з ним годинка, фізичний терапевт попрацював, потім на наступний ерготерапевт попрацював, як він, наприклад, сам обслуговується. Потім з ним логопед, якщо є потреба, психолог, лікар ФРМ, щодня обходи, контроль ліками і керування реабілітаційним процесом. І коли людина відчуває, що навколо неї крутиться весь цей процес, звичайно, це ти довіряєш, це комфортно, це круто. Що найскладніше у вашій роботі і з чим ви стикаєтеся? Мій чоловік, він військовослужбовець, він зараз на Авдіївському напрямку. І якби я щодня знаходжуся в такому перманентному стресі очікування. І мені найскладніше переносити оці особисті речі на пацієнтів. Звідки у вас сили, аби підтримувати пацієнтів? Я можу або там поговорити з психотерапевтом, також я там знаходжу якісь свої там погуляти з собакою, помалювати картини по номерам, сходити там на йогу з цуценятами, тобто якісь такі речі. І медикаментозна підтримка. Знаєте, часто нашу професію кажуть, ви такі молодці, ви допомагаєте військовим, там, і нас навіть пишуть інколи там вже волонтери. Ми не волонтери, це наша робота. Звичайно, кожен із нас робить більше, ніж написано в посадових обов'язках. Тому що там щось пригостити, де щось ти бачиш там без телефону, піти телефонити. Потім у нас був хлопець з ампутаціями, йому треба було один кросівок, а його рідні там далеко. І ми там скинулись, купили йому ці кросівки, віддали, поки вони доїхали. Тобто, звичайно, це не входить в наші обов'язки, а ми це робимо. Давно він з'явився у вас? Він з'явився в мене в 16-му році. Він вже дорослий хлопчик. Рустам служив на Луганщині тоді і знайшов цього цуцика. І він з ними там тусувався 7 місяців, а потім вони повинні були змінювати локацію. І він приїхав, каже, на. Чи може він бути терапевтом? Ви приводите його сюди, в центр? Як реагують військові? Я його приводжу сюди. У нас такий dog-friendly відділення, у нас собачки приходять. Собаки-терапевти повинні бути до всіх максимально лояльними. Ваш чоловік служить зараз на фронті. Угу. Чи думали ви, що може так статися, що він може потрапити в центр? Так, я думала про це багато разів. Я думала, якби це було з ним, саме ця травма. Я часто так думаю, коли, наприклад, я бачу, хлопці поступають в реанімацію, і ми з ними також там займаємося. Це гостра реабілітація, надання цієї реабілітаційної допомоги. І коли я приходжу, і він тільки вчора був на полі бою,
або там позавчора, а зараз він вже тут лежить. І він не орієнтується ніде він. Я там питаю, ви зрозумієте, де ви, де ваші родичі, чи є у них телефон? Вони інколи їх вже привозять, і вони інколи без своїх речей. І я відразу думаю, що можливо, а якби мій так от лежав десь там один і нікого поруч не було. Напевно, я б хотіла, щоб поруч з ним була якась людина, яка запропонує йому там телефон або купити води, яку він хоче, наприклад, там, або якусь таку послугу, яку не входить в мої обов'язки, але я це роблю, тому що я про нього думаю. Як ви думаєте, чи зможе змінитися ваша професія після нашої перемоги? На жаль, наслідки війни і військових травм не будуть ще довго тягнутися. По-друге, зараз через те, що дуже високий потік військових, цивільні пацієнти, вони дещо страждають через недостачу фахівців і центрів, тому що ми завалені військовими. А цивільні пацієнти, які мають інсульти, які мають черепно-мозкові травми, спинномозкові травми, хронічні хвороби, захворювання суглобів, паркінсона, хвороби і так далі. Вони потребують постійного цього підтримки, моніторингу, тому нам і без військових дій було що робити, а зараз це просто колапс, тому буде треба 100%. На сьогодні 11 реабілітаційних центрів рекавері надають безоплатні послуги в Києві, Львові, Рівному, Вінниці, Черкасах, Хмельницькому, Одесі і на Дніпровщині. У планах засновників проєкту Віктора та Олени Пінчуків до кінця 2024 року розширити мережу щонайменше до 16 інноваційних реабілітаційних центрів, де щороку можуть відновлюватись близько 20 тисяч військових. Він, до речі, часто в інтерв'ю приймає участь? Та, частенько, да, він така зірочка наша. Мабуть, натомився вже. Да, вже може піти. Що, пішли, погуляємо? Пішли. Погнали, Петюх. Тетяна Заяць, Олександр Довгань та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.